Вітаю, любий друже. Сьогодні на огляді буде ось така коробочка посилка Relief RL601SL+. Давайте глянемо, що в посилці. І посилка розлізла. І так, це тримач для телефонів універсальний. І в комплекті також йде ось така приспособа, присоска. Зараз її зберемо повністю і будемо далі оглядати. Присосочки. Тримає гарно. І інша присоска. Тримає гарно. Ось так воно виглядає. І основна штукенція. І сам тримач до цієї штукенції. Цю штукенцію можна як ставити, так і її можна забрати, якщо вона мішає, допустимо. Таке також теоретично може бути. Так, де воно там вставляється? Вона сюди вставляється. А пазик той куди? Зараз розберемось. І так, оглянемо поближче. Ось такий універсальний тримач для телефона, для фіксування телефону або для демонтажа, допустимо, для розборки. Що йде в комплектації? Сама ось ця така форма. Сам каркас, можна сказати, такий металевий. Ось такі присоски, щоб можна було, допустимо, відкинути, я так розумію, і чи кришку зафіксувати, чи модуль якийсь, чи просто, допустимо, взяти і щось витягнути, щоб під рукою було дві цих присоски. Це сплав. Не металевий, це сплав якийсь сплав саме. Оце от отут є метал. Воно тут магнітиться. Ці присоски, щоб не мішали, заберемо, давайте. Пройдемося по самому цьому корпусу. Це не метал, це не метал. Оце метал, це метал, це метал. Це також не метал, тут всередині щось є метал. Я так розумію, оце от направляючи штук всередині, вона з металу. Це також метал. Це не метал. Це не метал, перевернемо його. Гвинти металеві. Оце не метал, якийсь сплав. Це не метал, і тут є ручечка. Зараз глянемо. Тоже сплав, не метал. Це метал. Не знаю, наскільки вам це важливо, але механізми, які мають старатися, вони металеві. Це, я думаю, значний плюс. Видно, що це не китайська якась фігня. І так, що він може? Вставляєте сюди, допустимо, телефон. Допустимо, це буде iPhone. Да-да, це iPhone. І ось так от можна його фіксувати. Зажали? Ще не зажали. А чого не зажали? А що, це його максимальне зажиття? А, все, поняв.
Треба забрати ось цю. Тоді він менше зможе зажатися. Або її змістити туди, ви бачите, ось тут отвір, і він вилазить. І якщо він вилазить, то він впирається ось сюди. Такий маленький нюанс. Я думаю, що воно щось не йде. Тут є, до речі, така прорезинена штучка. Ви бачите? Фас. Щоб не скользило. І тут підложка така є поролонова. Щоб не царапалась металева кришка, допустимо. Також є виріз під камери. Бачите, засік. Ну, допустимо, це як для айфона буде актуально. Положили iPhone 15 Pro Max. Зафіксували. І далі крутимо, як нам зручно. Допустимо, нам зручно ось так. Тут чуть-чуть підкрутили. І затиснули. Тепер він не обертається. І тут сидить. Тепер беремо пінцетик. Беремо якусь наковальню. І починаємо відколупувати задню кришку. Тор-тор-тор-тор-тор. Воно ніде не шатається, все нормально. А то, що воно не шатається і все нормально, заслуга ось цих резинових ножик. Вони, дивіться, високі, вони гумові, гарно прогумовані, і за рахунок них не скользять. Вони, до речі, чуть кривувато поклеєні. І я, чесно кажучи, не знаю, можливо, було б краще, якби була просто така от гумова полоска там в 5 мм, або можливо це краще. Ну, скажімо так, зі своєю задачею справляється, воно не скользить, тут не повертається. На зручній висоті телефон. Телефон зафіксований, і з ним можемо вже робити якісь маніпуляції. Допустимо, нам треба зняти якийсь... Допустимо, потрібно розібрати якийсь iPhone. Так як тут цей шарнір вийшов, то ми його не можемо туди далі змістити. Тобто це в нас люфт. Вибираємо тут, де там. Пережимаємо, затримали і витягнули. Присоска це така чисто ситуативна буде, напевно, штука, але до неї треба звикнути. Відразу можу сказати, що не подобається, що оцей зажим якось мімо йде. Це зв'язано з тим, наскільки вузький телефон. Якщо телефон вужчий, то треба в цей крайній вставляти. Якщо телефон ширший, відповідно тут буде отвір на упор. Якщо телефон ще ширший, то відповідно тут буде упор. Ви фіксуєте присоску і потихеньку починаєте відпускати. На картинці це зроблено, як ніби iPhone відкривають. От, потихеньку воно скользить там і пішло. Скоріше за все, ось це буде подряпуватись, хоч воно і виконано доволі якісно покрашено, але воно буде, скоріше за все, подряпуватись, і ви потихеньку його вскриваєте. Так. Потім відкрутили. І забрали. Зараз спробуємо ще раз. Я не сильно зажав, але воно тримає. Чуть присоскую. В принципі, тримає. Зараз його розтисну, щоб можна було поставити дві присоски. І поставимо на ваги. Так, 0 грам. Сімсот шістдесят вісім грам це вага за повною комплектацією, якщо ми заберемо присоски. І оцю штучку 627 грам. Вагу даю вам зрозуміти, що конструкція доволі монолітна, доволі якісно зроблена. Питань, ну, взагалі до неї мало. Доволі важка, що вона не буде йорзати по столі і неадекватно себе поводити. Можна сказати, якість на 5 з плюсом. Ось цей зажимчик, як саме регулюється, я думаю, тут особливо немає про що говорити. Але на всякий випадок давайте вам покажу. Тут відкручуємо, ослабляємо, тут зажим.
Можна, допустимо, тут підкрутити, тут зажати, і воно буде чуть-чуть дьорзати. Можна ще підкручувати, ще зажати, менше дьорзати буде. Можна, допустимо, ось цим крутити, а це фіксувати. Ну, коротше, це велосипедна система, тут немає, в принципі, що коментувати. Зроблено нормально. Зазвичай ці пластмасові з часом стираються, як на велосипедах, так і на таких фіксаторах такого типу. Але ці фіксатори зручні, і їх, в принципі, якщо можна купити і поновити. Зроблено доволі якісно. Доволі зручно. Дякую за увагу. Коментуйте, можливо, щось було цікаво або щось було не так. До нових відео.